Костюмовані репетиції та насичена робоча атмосфера. Заньківчани готують прем'єрну виставу із життя комах. В однойменній п'єсі чеські письменники показали сенс людського буття та вади суспільства через комашиний світ. Як ці настрої відчули режисери-постановники та актори, бачили наші колеги, які встигли побувати на репетиції дійства. Яскраві декорації та нові образи. Заньківчани відкривають творчий 102-й сезон постановкою за п'єсою братів Чапиків «Життя комах». Перед глядачем постануть не просто метелики, цвіркуни чи гнойовики, а відкриються вади сучасного суспільства. І хоча твір написаний 100 років тому, осмислювати насправді є що. Чапики написали навіки. І якщо ви навіть якимись картинками, а епізодиками ви побачили, що робиться, вам здається, що писано сьогодні. Тобто нічого із того, що могло би вас відправити в 100 років, 150 тому, ніби нема. Сприйняття світу крізь призму образу комах дозволить людям побачити, наскільки вбивчими для нас є корисливість та нечесне збагачення. Одна з ролей випала Оресту Огороднику, хоч його вихід на сцену буде епізодичним, втім яскравим. Вберегти своє добро! Гарнесенько заховати, глибоченько закопати. Роль олігарха на сучасну тематику, якщо перевести цю ситуацію, який віджимає бізнес у іншого олігарха. І роблячи при цьому для людей позитивне лице і ховаючи це все за за добропорядні наміри, вчинює свої такі злочини. Перевтілилася у ще одну гнойовичкою Марта Кулай. Каже, збірний образ від її персонажа – це прагматичні люди, котрі все життя працюють заради однієї справи. Пузань відріджений пехата. Мій чоловік. Скнара з кривими ногами. Це мій чоловік. Так, от він казав, я горло щось мати. Це він. Закопав. Це він. Але де ж цей дурень подівся? Туди він її покотив. Для них ця кулька, яку ми котимо всю виставу, це наше майно. І коли в нас її крадуть, це для нас неймовірна трагедія, тому що ми без неї втрачаємо сенс життя. Хоча жанр постановки комедія, після смак вистави надихне вас на філософські роздуми. Життя комах, життя людей – це дуже схожі, дуже можна провести конкретні паралелі. Є мурахи, які є робітники, які є виконавці, є скарабеї, які збирають майно, є цвіркуни, які збирають свою гніздечко, свою родину, сім'ю. Тобто є метелики, які легковажні і які за один день згорають. І основний персонаж, на мою думку, це лялечка, яка ніяк не може народитися і хоче народитися, хоче в цей світ принести добро. Насолодитися грою зіркового складу народних і заслужених акторів театру Заньковецької та перейнятися життєвою історією ви матимете змогу вже зовсім скоро. Прем'єра відбудеться 9 та 10 листопада. Валерія Паненко, Любомир Чайка. Правда тут.